Зі сподіваннями і гарним настроєм – так голосують сумчани на позачергових парламентських виборах. Настрій дуже добрий, голосували ми, за кого ми думаємо, все добре. Що, надіємося? Тільки надіємося. Остальное все. Ну, вибори покажуть. Показати, де дільниця, як голосують, де кабінки заходять, як вечірки. Дітям цікаво. На дільницю приходять навіть із дітьми. Показати малечі, що до чого. Ну, а що, ми перший раз приходили і другий раз. Надо показувати, щоб тоді не казати, що за нас хтось проголосував, і не казати, що хтось щось робить не так. Члени виборчої комісії також не скаржаться. Натовпу виборців немає, втім і нудьгувати не доводиться. Проблем немає, черг майже немає, напливом люди приходять. Зранку були люди, потім їх трішечки не було, і потім знову пішли люди до 12-ї. От трішечки оживилося в нас рух людей, а так все добре. У декого таки виникають питання. Доводиться зазирнути в закон. Я прошу ось до її. Запрошення, і прошу, що там є примітка спеціальна в списку. Хай зроблять в примітку в списку. Ви була всього-навсього. А він мені каже, ти прийдеш після виборів, коли ми будемо підраховувати голоси, ми тоді запишемо. Згідно закону повинні були віднести заяву від цієї людини, яка виїхала за кордон, до виїжджання за кордон, до Державного реєстру виборців, щоб її викреслили зі списку виборців. Спостерігачі заспокоюють, непорозумінь тут майже не виникає, як і порушень. На нашій дільниці, я тут працюю вже 12 років, ні разу не було. Ми ні акта не складали, ні жалоби. Якщо такі случаї, які от були зараз, об'ясняли, чоловік розумів, що він не правий. І все в нас в порядку. І надіємося, до кінця буде все добре. Опівдні на дільниці проголосували більше 500 сумчан, а це майже чверть від загальної кількості. Ніна Коломієць, Андрій Геращенко. На часі новини.